Вітаю! В ефірі програма Security Talks. Наш гість сьогодні Андрій Риженко, заступник начальника штабу Військово-морських сил України в 2004-2020 роках, капітан першого рангу в запасі. Пане Андрію, щиро вітаю вас і дуже радий, що ви знайшли можливість до нас приєднатися. Добрий день. Говоримо про морську безпеку і про те, як насправді ми можемо під час цієї великої війни посилити наші військово-морські сили. Що ви можете сказати про це так в цілому? Як бачите це? Ну, Україна дійсно має дуже такий великий вихід до моря. І ми знаємо, що море дуже важливо для України, як Чорне, так і Азовське. Ну, в довоєнний період, в принципі, ми знаємо, що практично 90% продукції, яка завозилась або вивозилась з України, вона йшла морським шляхом. І ну, цей обсяг, він постійно збільшувався. От. Ну, от в останні роки це було 160 мільйонів тонн продукції. Крім того, ми знаємо серйозні перспективи в плані добичі на нафтопродуктів і газу. Тому що ми, ну, в Чорному морі це вже розвідані такі джерела корисних копалин і біля острову Зміїний в тому числі. І, в принципі, якщо ми їх опануємо, то ну, можна забути там про цю залежність газову і якісь там намагання інших країн, ну я маю на увазі в першу чергу Росію, нас шантажувати з цьому, як це було останні 30 років. Тобто це дуже-дуже важливий напрямок в системі національної безпеки України, якраз морська безпека. Угу. На жаль, ну, ворог також це розумів, Російська Федерація. І, в принципі, вони почали таку дуже активну кампанію з 2014 року і продовжили у 2022 році. Як наслідок, зараз фактично ми контролюємо тільки 20% нашого узбережжя. Це від дельти Дуная до дельти Дніпра. І навіть от на цьому, на цій ділянці, ну, в принципі, судноплавство, воно все, ну, заблоковано. До цього часу, до речі, порядка 40 суден знаходиться заблокованих в наших портах ще з початку війни, і в тому числі і в Миколаєві, під різними прапорами, включає, до речі, 10 суден з Туреччини або які належать турецьким операторам. У нас є таке, скажімо, не дуже позитивно для нашої безпеки утворення, це непотопляємий авіаносець. Це Кримський півострів, з якого супротивник може проєктувати силу різними силами і засобами різних видів, і повітряними, і морськими, якраз, ну, в тому числі і фактично по всій території нашої країни. І те ж саме вони роблять для проєкції сили на Середземномор'я і Атлантичний океан. От. Ну, для них ми декілька дещо змінили ситуацію, коли ми отримали ракетні комплекси, то супротивника ми витиснули от на рубеж, где-то, от, скажімо, ну, як мінімум, дельта Дуная, от мис Херсонес. Далі, бо вони отут знаходяться, не ближче. А їх стартові позиції зараз знаходяться під Кримом і, або біля Новоросійську, отут і отут. От. І тут достати ми їх не дуже можемо, тому що ну, как би не вистачає от, якраз дальності проекції сили. От. Ну, тому, якщо ми б отримали якісь системи, які дозволили нам би вражати от, супротивника, то серйозно б послабило їх. В принципі, зараз одну із своїх основних завдань – висадку морської піхоти. Якраз вони зробити не можуть, тому що фактично наші берегові системи їм цього не дозволяють. А ракетами вони нас обстрілювати можуть. Ну, Азовське море, от, тут також дуже важливо, що з виходом наших сил на узбережжя нам потрібно взяти під контроль узбережжя Азовського моря, наші територіальні води. Для цього нам якимось чином треба, ну, доставити туди сили і засоби, морські сили і засоби, я маю на увазі. Ну, якщо взяти зараз Marine Traffic, оцей сайт, подивитися, то ми побачимо, що, ну, в північно-західній частині Чорного моря нічого немає. І це, в принципі, то, що противник – це одна з основних завдань – це блокувати оцю частину, щоб економіка України не була в змозі підтримувати наші дії, в тому числі і на суходолі. Ну і, якби,
для того, щоб охороняти оці наші морські цінності національні. Ми, особливо після того, як був захоплений Крим, ми почали опрацьовувати стратегію розвитку ВМС. Так вийшло, що спочатку була стратегія розвитку ВМС, а потім, скажімо, паралельно шло опрацювання вже нової, скажімо, західного типу стратегії морської безпеки, стратегії морської безпеки, безпеки морської безпеки держави. Uh-huh. Стратегії ВМС України ми якраз здійснили аналіз цих можливих викликів, як поточних, так і перспективних для України. І подивились, як ми можемо побудувати нашу оборону. Ми, в принципі, ісходили з того, що наш основний супротивник Російська Федерація, вона має такий, скажімо, серйозний непотопляємий авіаносець, називається він, по півострів Крим, який є фактично таким серйозним генератором військової сили для її проекції, як в нашому напрямку, так і поза межі Чорного моря. І це для нас дуже серйозна загроза, тому що для того, щоб заблокувати, скажімо, північно-західну частину Чорного моря, мені потрібно багато надводних кораблів, як було це там, ще декілька років тому назад, декілька століть. У них достатньо сил на Кримському півострові. Це авіація, це ракети, системи спостереження надводного, підводного, повітряного. Для нас ми визначили три етапи, як ми будемо наращувати наші спроможності. В першу чергу це обумовлюється можливостями держави економічними і можливостями технологічними. Тому що дійсно у нашого ВПК є багато традицій, історії, але нам зараз треба зовсім інше, і ресурсів у нас не дуже багато, скажімо. До речі, наш ресурс в порівнянні з Російською Федерацією на кораблебудування в 50 разів менше. І це треба враховувати. Це 50 разів на 4 флоти, але Пане Андрію, але ж нам зараз допомагають західний світ. Я хочу кілька уточнюючих запитань вам задати. Скажіть, коли ми будуємо свою зараз оборону, саме зараз, у 23-му році, нам варто зосередитися на береговій якісь можливості, комплекси якісь берегові, щоб у нас було багато їх, просити, наприклад, не тільки гарпуни, а, наприклад, і Naval Strike Missile, наприклад, чи нам все ж таки потрібно і нарощувати саме корабельний, катерний флот? Дивіться, якщо ми мріємо про Північно-Атлантичний альянс, то нам треба менеджмент, наш оборонний менеджмент, він будувати по їх правилам. Вони будують свою оборону по наборам спроможності, а не по конкретним платформам. Якраз у цій стратегії ВМС, яка була опрацьована, ми визначили три блока таких спроможностей. Перше, це називається Maritime Domain Awareness, тобто це можливість здійснювати моніторинг морської ситуації. Для цього нам потрібні радари, безпілотники, літаки, все, що надає нам можливість спостерігати ситуацію на морі, щоб виявити супротивника. Ми певні моменти цього відпрацьовуємо, ми знаємо наші безпілотники, вони працюють. Зараз нам багатьом допомагають наші партнери, то про що ви казали. І минулого тижня на Раді Україна-НАТО якраз було підтверджено, що партнери нам будуть продовжувати натівські, допомагати в передачі розвідданих, інформації по противнику. Другий блок питань називається Sea Control, це морської ділянки. Це для того, щоб контролювати наші води нашого суверенітету і наші порти. Тобто це територіальне море, виключно морська економічна зона. Sea Control, морський контроль, він включає заходи протидиверсійні, заходи протимінні, для того, щоб оці групи, вони не блокували наше судноплавство, якраз порти і судноплав. Для цього, в принципі, ми планували поставку оцих Марк Шостих. І вже було, в принципі, там домовленості, було вже рішення, і кошти були виділені. Третій блок питань називає, для Sea Control можливо використання безпілотників. І ця ера безпілотників почалась зараз, ми знаємо, фактично ідеальне для цього завдання протимінні безпілотники, які можуть виявити міни і знищити, тому що вони набагато дешевше, наприклад, протимінних кораблів. Плюс протимінного корабля, його можна направити далеко від наших берегів, але зараз пріоритетність завдань тут, північно-західної частини Чорного моря. І третя позиція – це Sea Denial, тобто це операції по постримуванню і агресії. Для цього нам з першого дня війни
війни, фактично, ну, з перших місяців, допомогли партнери поставкою комплекса «Гарпун». І разом з нашим «Нептуном» вони закрили щитом наше узбережжя. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, що в березні місяці і в квітні, то росіяни фактично з візуальної відомості розстрілювали Одесу, Миколаївщину. От зараз такого не відбувається. Зараз вони були фактично витіснені, ну, їх було видавлено за межі оцього, скажімо, 200-кілометрової зони, там, де вони радіус дій цих систем. Але, ну, от, в принципі, на нарощування оцих блоків спроможності і маємо ми працювати зараз. Зараз критично в тому, що росіяни свої ракетні кораблі, підводні човни, вони в стартові позиції їх, вони визначили поза межами дії наших ракетних комплексів. І нам треба якось на це впливати. Ну, окремі позиції ми зробили, у нас є морські дрони. Але, опять, ну, морський дрон, його, скажімо, слабке місце в тому, що він досить, ну, скажімо, повільно рухається. Більше він не може швидкість набирати. Аж він за рахунок цього малопомітний, в принципі? Чи? Ну, він малопомітний. Ну, зараз ми бачимо, що ну, росіяни серйозно провели таку, скажімо, реорганізацію бойової готовності. Вони дуже ретельно підтримують бойові готовності під час патрулювання. І вони свої кораблі дообладнали і кулеметами, і гарматами малого калибру якраз для боротьби з цим. Ми це, ну, бачимо. Але, ну, опять же, щось у них виходить, щось ні. Да. Пане Андрію, я хотів вас запитати, а як ви оцінюєте, власне, оці операції, скажімо, підриву там Кримського мосту, підриву от зараз одного з кораблів росіян? Ну, дивіться, можна оцінювати повністю операцію, скажімо, ну, коли ти знаєш її деталі. От. Ну, я можу сказати тільки от із загальної інформації, яка зараз в засобах масової інформації. Дійсно, ну, вибираються цілі, які є так званими decisive points, тобто критичними, такими критичними позиціями в системі планування операцій супротивникам. Тобто це логістичні якісь артерії, хаби, це розвідувальні кораблі, які збирають інформацію важливу для нього. Це важливі позиції. Я думаю, що ну, для того, щоб оцінювати, ну, я можу сказати, що фактор сюрпризу, раптовості, він грає нам, скажімо, на року, якщо це перші, скажімо, випадки, то виходить досить ефективно. Але потім вони роблять аналіз і як би, ну, пристосовуються. Ми знаємо, що зараз, ну, от то, що перетворилось в вхід в Севастопольську бухту, такого ніколи не було в радянські часи. Там декілька оцих от шарів бонових загороджень. Кожна внутрішня бухта і зовнішня бухта також загороджені. Зараз робиться оце загородження бонове вздовж Кримського мосту. Тобто там, ну, вони нарощують, але, ну... Ну, результати, якщо казати про результати, то це більш психологічні, да, результати, що це тиск, вони в напруженні, ну, там, ну, да, розумієте, це нова для нас зброя, ми її практично на ходу також удосконалюємо. Ну, як правило, ну, от, ну, щоб зробити нову ракету, навіть такі країни, ну, скажімо, з досвідом, з технологіями, це займає десятки років, ну, де 10 років, десь до 10 років. Ми фактично дронами почали займатися з початком війни. Я думаю, що певні позитивні результати є. Якщо брати от таке питання, чи потрібні нам от прямо зараз якісь, наприклад, кораблі? Ну, умовно кажучи, якщо б нам зараз запропонували там фрегати там, чи корвети, ну, чи це зараз абсолютно нам, ну, не потрібно? Перше, фрегати, корвети, все з того, що заходить через протоку з Босфор до перемоги, до закінчення війни, нашої перемоги, через протоку не зайде. Конвенція Монтрьо, вона дуже важлива для Туреччини, вони на це не підуть. І я сказав би так, що зараз дуже в нагоді були б ракетні катери невеликої водотонажності, можливо, біля 300 тонн, які ми могли б доставити в Чорне море, ну, верніше, в наші пункти базування, які мають вихід до Чорного моря, не через протоку Босфор. Це можуть бути екіпажні або безекіпажні катери. І вони мають нести від 1 до 4-8 ракет. Ну, якщо, наприклад, зараз технологія дозволяє робити ці катери невеликими і досить технологічними, і дуже
ну, невеликими за розміром. А така ракета, яке НСМ, це норвежська американська ракета зараз, її вага складає 410 кілограм. Раніше ті ракети, які я навчав 40 років тому назад, вони, їх вага була від 3,5 до 6 тонн. Тобто зараз вони компактні, вони дуже такі, ну, вони потужні. І треба розуміти, що противник має домінування і в повітрі, і на морі, чисельне. І це домінування, воно спонукає нас до того, щоб шукати шляхи максимальної живучості цих засобів. А живучість – це малопомітність, це раптовість, це маневреність. Тому що, ну, зараз для того, щоб найбільша небезпека для великих кораблів – саме базування, тому що, ну, вони їх візуально дуже, скажімо, легко виявити. І супротивник розуміє, що знищення цього корабля буде мати, скажімо, більше морально, таку психологічний вплив, ніж навіть військовий. А невеликі катери, вони можуть, ну, як би, можемо їх сховати там, ну, скажімо, в багатьох місцях, які будуть виявити, які супротивнику складно. Ну, географічні умови північно-західної частини Чорного моря, вони дозволяють застосовувати їх практично повністю протягом року. От. Ну, опять же, технології дозволяють катери зробити навіть безекіпажними. Тобто, ну, катер водотоннажністю, наприклад, 30 тонн може нести дві ракети, в автоматичному режимі їх відстрілювати десь в морі і повертатися. Або не повертатися, ну, якщо це є загроза. Ну, це, як би, до речі, от зараз в морській піхоті США вони теж взяли функцію для себе протикорабельної оборони. У них на озброєнні ракети НСМ. Так вони зробили такі безпілотні автомобілі, які можуть отримувати завдання. В безпілотному режимі займає позицію на узбережжі, відстрілює дві ракети НСМ, до речі, і повертається. От я думаю, що цікавий досвід для України. Цікавий досвід, а його, щоб реалізувати, потрібен час. Я думаю, що зараз ідеальним було би передача нам, можливо, ракетних катерів, які є у наших партнерів невеликого розміру, які могли би здійснити проєктування нашої сили от в цьому блокі спроможності Sea Denial, тобто відсіча агресії, трохи далі, щоб ми могли вражати кораблі біля Криму і біля Новоросійського. І для них же це ж так само вигідно, з точки зору, так би мовити, випробування в бойових умовах, да? Ну, звичайно, це вигідно. Ну, я думаю, що всім вигідно, щоб Україна була незалежною європейською, тому що тут йдуть такі, скажімо, ну, підтвердження таких цивілізованих принципів взагалі розвитку демократії, держави і так далі. Тобто, ми це бачимо, тому що, ну, якраз західні країни найбільш розвинуті, вони всі нам допомагають. А що ви думаєте про берегові ракетні комплекси? Чи можемо ми отримати ще? У нас же, скажімо, те, що ми отримали, здається, від Данії, да? Це один лише тільки комплекс? Ну, дійсно, Данія мала такий унікальний досвід. Вона поставила ракети «Гарпун» на берегові оці от траки. От, вона нам передала той комплекс. Ну, сама ракета «Гарпун», вона надійна, відпрацьована, але вже трошки стара, скажімо так. Ну, і дальність там вже 130 кілометрів. Ну, у них є різна дальність, постійна, але вона трошки важкувата, скажімо. От. А ракета НСМ, ну, вона вже ракета, яка зробилась фактично з нуля норвегами, це компанія «Конексберг». І вона дуже технологічна, і особливість в тому, що вона підходить до цілі у режимі, ну, тиші радіовокаційної. Вона, у неї пасивна головка самонаведення, тобто її фактично, ну, дуже-дуже важко виявити, тому що будь-яку крилату ракету з активною головкою самонаведення, як правило, виявляють під час її включення і здійснення до пошуку цілі. От, тобто вона така, і у неї там дуже цікаво побудована бойова частина. Тобто, в принципі, ну, я знаю, що такі звернення вони були до Сполучених Штатів, до Норвегії про цю ракету. І я думаю, наскільки вони дозріли зараз, щоб, ну, я не знаю, це закрита інформація, але я думаю, що наше майбутнє все ж, ну, з цією ракетою, тому що це, ну, її навіть називають NATO Strike Missile, NSM, або Naval Strike Missile. Це ракета
До речі, у Польщі є, у нашого сусіда, дуже гарний приклад. Вони підписали угоду з Норвегією на рівні президентів. І Польща, вона разом, ну, разом в цьому консорціумі працює. Вони, до речі, роблять оці траки для застосування цієї ракети в береговому варіанті. На ваш погляд, нам би краще було потримати саме берегову версію, чи в катерах, скажімо, безпілотних чи пілотованих? Я думаю, що треба, щоб ми мали ці ракети і в береговому, і в морському, і в повітряному варіанті. Тому що у кожного із них є переваги. І ну, то, що нам потрібно, і берегові системи, і морські, це однозначно. Можу сказати, що в береговому варіанті це просто буде дешевше. От, тому що, ну, скажімо, вирішення завдання перенесення одної ракети на кораблі це, чи катері, це буде дорожче, ніж на автомобілі. Але все залежить від потрібного району нанесення ну, операцій. Скажімо, зараз бачите, от тільки берегові комплекси, вони не дозволяють вирішити це завдання, і фактично ворожі кораблі чи підводні човни, вони продовжують нас робити ракетні атаки. Пан Андрій, скажіть, от вже знаючи наш досвід, що ми робимо, виробляли нептуни, і зараз, напевно, їх виробляємо. Чи могла б Україна претендувати, щоб у майбутньому було таке спільне виробництво з норвезькою чи Іскандер? Щоб... Ну, я думаю, що це майбутнє, тому що зараз визначається концепт нашого розвитку військово-промислового комплексу. І я думаю, що ми маємо працювати в максимально можливій кооперації з розвинутими консорціями і компаніями світу. Я знаю, що таке бажання у них є. Перший такий приклад Rheinmetall, ми знаємо, що вони. І це дуже потрібно. І я думаю, що в майбутньому це варіант, як зробити якісну продукцію за оптимальні кошти. Такі коштовні, ну такі, скажімо, розвинуті і багаті країни, як Сполучені Штати, Велика Британія, Франція, Італія, Німеччина, вони працюють в консорціумах. От взяти танк «Леопард», да, навіть ну, Швеція, скажімо, країна, яка ну, має технологічний потенціал, вона просто купила ліцензію, робить його у себе. Скажіть, якщо «Rheinmetall», попри те, що йде обстріл України, не відмовляється до заходу на український ринок, то чи можна було б розраховувати, щоб ми вже до кінця війни повернулися до проєкту британського з виробництва цих 8 ракетних катерів P-50U? Да? Я думаю, що це цілком можливо, тим більше є безпечний варіант. Є безпечний варіант, і я думаю, все залежить від нас. Єдине, що, щоб їх побудувати, ну, потрібен час. От. Але варіант такий є, і на нього не буде впливати конвенція Монтрео, я думаю. І щодо морської піхоти. Ви вже зазначили про досвід американської морської піхоти. Здається, з 2019 року вони дуже модернізують саме корпус морської піхоти. І одна з позицій там була зменшити кількість танкових, артилерійських підрозділів і збільшити можливість використання саме безпілотних систем і крилатих ракет. Чи такий досвід доцільний для української морської піхоти? Ну, я думаю, що для морської піхоти важливо вести амфібійні операції. Це основна її, основне завдання. А які потрібні платформи, треба дивитися від району операції. І можливості оці якраз оцю техніку доставити. Тому що для доставлення цієї техніки потрібні ну, кораблі. От. Ну, основне, що морська піхота, вона діє, вона захищає узбережжя, острови, коси, або висаджується на ці об'єкти. Використовує п'ять морські повітряні засоби доставки. Але критично, що ну, вона називається морська, вона діє на морі. В багатьох країнах її застосовують також і для операцій на суходолі, але ну, це як, ну, скажімо, така вимушена міра. От якраз амфібійна спроможність – це завдання номер один. А як би ви зараз оцінили можливості проведення таких спецоперацій морською піхотою? Можливо, на морі, можливо, підводних, там же є підводні? Скажу так, що до початку війни дуже обмежено по ряду причин. Зараз, наскільки ну, от, в засобах масової інформації є така інформація, вони нарощуються. Зараз дуже критично це правильно спланувати, тому що ми значно нарощуємо кількість морської піхоти. І ну, тут дуже важливо, щоб ми врахували оцю от основне призначення і правильно і в структурі, і в системі підготовки, і в
і під час планування і проведення операції. А авіаційна компонента, власні вертольоти, там літаки для морської піхоти, на ваш погляд, потрібні? Це можливо. В будь-якому випадку вони мають співпрацювати з морською піхотою. Ну, це опять залежить від бюджету, від розмірів. Сполучені Штати мають свої власні вертольоти. В країнах, де збройні сили поменше, наприклад, скандинавські країни, вони використовують авіацію, яка належить повітряним силам, але є дуже чітке взаємодія. В будь-якому випадку, скажімо, сутність сучасної військової операції, вона об'єднана, joint operations. І тому до неї залучаються всі види і роди збройних сил. І для морської піхоти наявність авіації, як і літаків, так і вертольотів, так і безпілотників, дуже-дуже потрібна. Тобто, якщо буде плануватися така потужна серія операцій на Кримському півострові або проти російських кораблів, то треба насправді, щоб брали участь всі види? Однозначно. Однозначно. Всі види, це має бути joint operation. До речі, для військово-морських сил зараз дуже важливо також думати про те, що після того, як ми виходимо на узбережжя Азовського моря, треба брати під контроль води нашого суверенітету. Це територіальне море і виключно морську економічну зону. Для цього потрібен флот. А флот треба туди доставити. Тобто треба думати оці позиції, як це зробити. Тому що без наявності, скажімо, тут, в принципі, потрібна наявність. Але оскільки ми зараз вимушені більше акцент на берегові системи робити, от досвід, скажімо, який генерал Залужний продемонстрував нашу САУ Богдана, наскільки артилерія така високоточна потрібна для військово-морських сил, зокрема для морської піхоти? Ну, я думаю, що це дуже така слушна платформа для реалізації блоку спроможності, як і контроль ділянки моря, так і недопущення супротивника, тому що тут основна перевага – це влучність, точність і дальність. Вартість одного снаряду набагато менше, ніж ракета. Тобто там, де можна застосовувати артилерію, має бути застосована артилерія. Ми бачили декілька днів тому назад Джаревгач, удар МВРС. Наскільки ефективно? 5 ракет. Якщо б там були, наприклад, крилаті ракети, це б коштувало на 2 порядка більше. Справа в тому, що треба, щоб САУ Богдана вона виробляла серійно, а не поодиноко. Отут основна наша проблема. Технологічні там є такі потреби для допрацювати. Ми всі добре розуміємо, що Україна дуже мало уваги приділяла свого часу для військово-морських сил, але от вже зараз, і якщо ми бачимо, що партнери нам будуть допомагати, і це декларація Великої Сімки про те, що вони нам будуть забезпечувати. На ваш погляд, скільки потрібно часу, щоб досягти паритету з ворогом на морі? Чи це взагалі можливо? Дивіться, я би про кількісні показники не казав би. Я би казав про якісні показники. Якщо казати про якісні показники, є позиція така, як, скажімо, організаційний, це бути частиною колективної безпеки. Тут одразу ми якісно дуже піднімаємось. Ми маємо будувати по планам оборонного планування натівським завдання спроможності ресурси. Дивитися і поступово нарощувати наші спроможності і брати, опять же, не кількістю, а якістю. Пане Андрію, надзвичайно вам вдячний за вашу участь у передачі і гадаю, що ваші компетенції будуть дуже важливі для того, щоб нарощувати можливості військово-морських сил. Дякую вам. Хочу нагадати, що гість передачі Security Talks Андрій Риженко, заступник начальника штабу військово-морських сил України в 2004-2020 роках, капітан першого рангу у запасі. Побачимося.